За півгодини вона може показати, який стан повітря, води та ґрунту у будь-якому місці. Усе це про мобільну еколабораторію. Вона їздить по всій області. Викликати фахівців можуть і самі запоріжці. Лабораторія працює круглі сутки. Всі дні тижня, включає праздники, вихідні. During the whole week, including holidays. Виїжджають по своєму плану моніторинга і по жалобам. And then it works according to the planned route. Унікальна автівка оснащена сучасними вимірювачами. Вони показують вміст хімічних речовин у повітрі, в водоймах. Також можна виміряти радіацію та рівень шуму. Про переваги лабораторії фахівці розповіли представникам ОБСЄ. Ми були дуже раді дізнатися, як місцева влада вирішує проблеми моніторингу повітря. Дякуємо за демонстрацію того, як працює ця унікальна лабораторія. Це було дуже цікаво побачити. Мобільна лабораторія – це лише один із проєктів щодо контролю та поліпшення екології у місті. Чимало робиться і в інших напрямках. В цьому напрямку за останні 4 роки зроблено достатньо багато. Я рассказал о тех программах, которые на сегодняшний день мы приняли. Это и программа ревитализации малых рек, программа озеленения, это мониторинг, который мы проводим сегодня с передвижной лабораторией. Також на цьогорічному екофорумі Запоріжжя планує підписати угоду з європейськими містами стосовно зниження викидів вуглецю на 30% до 2030 року. Євгенія Вертій, Ярослав Кущ, телеканал Z.